А наступна пісня про те, що, ви знаєте, нелегка така доля екзорциста. Кожну ніч перекинаються, у мене повні труси ектоплазми. Певно, що привід завівся дома. Пісня називається «Не був би я алкашем». Водички. Як добре? Наступна пісня про секс дуже великими жінками такими, знаєте. Вона називається «Не моя весова категорія».